люди, які залишилися. Можна їх постійно так проповна агітація без вихідних даних, зображення кандидата. Дивіться, в нас є така вимога в законі, що в є день тиші. Це субота перед днем голосування. В цей день тиші всі оператори наружної реклами повинні заклеїти рекламу і розмістити на ній або, ну, нічого не розмістити, просто заклеїти політичну рекламу. Ця послуга входить в розміщення політичної реклами, тобто коли політична партія або кандидат звертається за розміщенням реклами, тобто ця послуга враховується. Є варіант, що або розмістити на цих площинах наступну рекламу, тобто звичайну рекламу, яку розміщують оператори, як вона там називається, наружну рекламу, або розмістити чимось заклеїти, тобто необхідне матеріалами. Тобто зазвичай після день тиші там або синій повинен бути фон, або наступний за черговістю сюжет. Є така ситуація, що щоб не робити велику кількість плодити цих сюжетів, тому що оператори наружної реклами, вони звертаються, дайте нам чим заклеїти, тому що це теж видатки. Вже не першу виборчу кампанію кандидати і партії розміщують якийсь нейтральний сюжет, який можна асоціювати з рекламою, яка там знаходилася. Тобто, я не вважаю, що це агітація, я вважаю, що це вимоги закону, які необхідно змінювати, тому що в нас зараз є така мережа Facebook, яка більш має велике поширення, як засіб масової інформації, там просто по алгоритму видачі інформації, ми бачимо інформацію, яку подали штаби там четвер, середу, п'ятницю. І вона зараз підтягується, і в день голосування йде ця реклама інформаційна, і в суботу, в день тиші. Тобто, ну, в світі, коли у нас технології йдуть вперед, це вже, я вважаю, що це архаїчна така норма. І в багатьох країнах, де я був спостерігачем на виборчих кампаніях, такої норми нема. Тобто, це вимушений такий крок? Це вимушений крок, тому що оператор вимушений прибрати цю рекламу. Це дуже важкий процес, він займає не один день. Тобто вони починають, як правило, за тиждень, щоб прибрати цей сюжет. Тобто тиждень там повинно висіти п'ятно. А чому немає вихідних даних на... А тому що є закон про політичну рекламу, і 30 числа на цьому місці не може бути політична реклама. Тобто другий шлях – це заклеювати потім вихідні дані, щоб це не вважалось політичною рекламою. Тому що якщо там будуть вихідні дані, це буде вважатись рекламою. Ну, а ці борди будуть відображені в звіті? Я вам ще раз кажу, це переклейка сюжету, тобто це заклейка сюжету, яка входить вже в кошторис, який буде, да, це входить в кошторис, тому що оператори не підписують з політичними партіями, є спеціальні розцінки, політична реклама, вона коштує більш, ну, дорожче, ніж звичайно, і вони не підписують, тому, ну, вони підписуються під вимоги, що вони заклеють сюжет, і це вже входить в попередній кошторис. Тобто, ну, тут така ситуація патова. Тобто можна за цим ганятися і фіксувати, але в іншому випадку, і більш того, якщо оператор має замовлення на ці площини, тобто вони заклюють їх наружною рекламою, наступною сюжетом, і ніхто на це не звертає уваги. Ви в парламенті ДПП якось плануєте це змінювати, якісь ініціативи законодавчі вносити, щоб поправити це? Я думаю, що будуть поправки, звичайно, тобто наскільки це, я не знаю, не впевнений, що це дуже сильно впливає на голосування. Щоб це прям вирішальний якийсь момент під час того, як людина приходить на виборчу дільницю, але, ну, якщо будуть такі вимоги суспільства, будемо змінювати. Хоча всі зміни до законів виборчих не з великим трудом проходять.